1 лютого на календарі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На сході України за добу два ворожих обстріли. Поблизу селища Кряківки бойовики застосували заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 82 міліметри. Били також із гранатометів, а в районі села Піски відкривали вогонь із бронетехніки, кулеметів та стрілецької зброї. Ніхто з наших армійців не постраждав. Петро Порошенко підписав закон, який спрощує процедуру закупівель іноземного озброєння. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Тепер Міноборони, ЗСУ та Генеральний штаб зможуть придбати оборонну продукцію без посередництва інших компаній, і це допоможе заощадити бюджетні кошти. Хочу подякувати Верховну Раду за те, що вона почула президента. Був прийнятий і проголосований закон, який дозволяє зараз, нарешті, Міністерство оборони, Збройним силам України, Генеральному штабу напряму закуповувати з-за кордону те, що наші партнери по НАТО готові нам постачати. Це була однією з умов нашої співпраці. Я, як президент, як Верховний Головнокомандувач, Збройні сили України давно цього чекали. Негайно звільнити Павла Гриба закликали Росію в ЄС. Про це написала у Твіттері речниця Європейської служби зовнішніх зв'язків Майя Косьянич. Зазначила, у Брюсселі занепокоєні погіршенням здоров'я політв'язня і закликала надати йому усю необхідну медичну допомогу. У Києві напередодні ввечері сталося масштабне ДТП. На площі Перемоги біля цирку зіткнулися 5 автомобілів. На відео видно, як білий Ауді вилетів на великій швидкості і протаранив автомобілі, які стояли на повороті. Основний удар припав на Мазду. Жінка, яка була за її кермом, загинула. Ще троє травмовані. За словами водіїв, що зупинилися надати допомогу, винуватець ДТП був не при тямі, ймовірно, під дією наркотиків. У Чернівцях водії напередодні вийшли на сесію міської ради, вимагали відремонтувати дороги. Мовляв, такого жахливого стану автошляхів не пам'ятають навіть кермувальники із багаторічним стажем. Із собою активісти принесли шини та сміттєвий бак. Ольга Паламарюк продовжить. Метрові ями та суцільні вибоїни. Останні кілька місяців проспект Незалежності в Чернівцях нагадує руїни, а не дорогу. Проїхати вулицею, не потрапивши в глиби, неможливо, бідкаються водії. Дороги розбиті, і не лише проспект, а везде. Хай думають, щось роблять. Хай щось роблять, бо це нереально їх. Люди розлючені. Таких жахливих доріг у місті ще не було. Машини ремонтують по кілька разів на місяць. А цей чоловік взагалі пересів з іномарки на «Жигулі». Ходова в основному, ходова, резина, диски. Тому таку машину і купив, що не взяв би. Не так давно обурені водії почали гуртуватися. У соцмережах створили чат «Дорожня ситуація Чернівців». Там діляться інформацією про перекриття автошляхів та аварії. Стежать і за ямами, на яких вулицях їх побільшало, на яких виросли. Прийшли на сесію міської ради і не з порожніми руками, а з шинами. Це, я ж кажу, витвір сучасного мистецтва. Щоб ви, як депутати, приймали рішення, ніколи не доводили, щоб ми ввели своє суспільство знову до цих подій. Люди наполягають, дороги в місті потрібно ремонтувати негайно. Інакше разом зі снігом зійдуть і залишки асфальту. Ми вимагаємо, щоб ями на таких вулицях Героїв Майдана і проспект Незалежності були зароблені боєм, асфальтним боєм і брусчаткою, для того, щоб ми могли хоч якось пересуватися до весни. Та міськраді каже, треба почекати, коли погода поліпшиться. І запевняють, гроші в бюджеті є. 12 мільйонів гривень на поточний ремонт і ще 60 на капітальний. Системно, багато років дороги капітально не ремонтувалися. На жаль, ще не придумали такі технології, які б нам дозволили в дощ або в сніг робити дороги. Хоча ми готувалися і готові при сухій погоді, навіть мінусові, проводити поточний ремонт. Умовити водіїв дочекатися весни чиновникам не вдалося. Вони залишилися невблаганними. Або наступного тижня шляховики стають до роботи, або нові масовіші протести. А ще обіцяють позиватися до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.
Понад 2500 тонн зараженої яловичини потрапили з Польщі до інших країн ЄС. Спершу про це дізналися журналісти, які під прикриттям влаштувалися на скотобійню. І з'ясували, її працівники забивали хворих корів уночі, коли не бачать представники ветеринарної інспекції. Підтвердив інформацію і головний ветлікар країни. М'ясо потрапило до місцевих магазинів, а також до 11 європейських країн. Польський уряд запевняє, скотобійню закрили, небезпечний продукт з точок продажу вилучили. Тепер намагаються з'ясувати, куди саме і скільки шкідливої яловичини встигли продати. Мінус 30, і це ще не межа. У Сполучених Штатах вдарили аномальні морози. 12 людей загинуло. Найбільше потерпає середній захід країни. Лікарі радять, якомога менше перебувати на вулиці у таку холоднечу. Ольга Жидецька з подробицями. По-справжньому люті холоди до Сполучених Штатів принесли полярні повітряні маси. За словами синоптиків, такі морози трапляються раз на століття. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Тут найближчим часом очікують подальшого похолодання до мінус 30, а подекуди чи не до 50 морозу. Місцевим жителям тільки й лишається, що стежити за метеопрогнозами. Школи та держустанови зачинені, крамниці не працюють. Погода просто крижана, ще й хурделить. Вітер ніби знущається, дме без упину. Геть нічого не видно. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Омерзання та заметіль спричинили численні аварії на дорогах. Фахівці попереджають, таке різке похолодання може мати руйнівний вплив на міську інфраструктуру. Науково ми називаємо це поштовхами холодних мас. Це коли швидке падіння температури відбувається на тлі перенасичення ґрунту опадами, як було в нас останнім часом. Замерзаючи, вода розширюється і тисне, приміром, на будівлі. Медики ж не втомлюються нагадувати про ризик обморожень, які за такого мінуса можна отримати за лічені хвилини. Перша ознака гіпотермії – тремтіння. Якщо почало трусити, значить температура серця знижується. Це сигнал – час зайти в приміщення. Усе значно гірше, якщо тремтіння припинилося. Тоді ви не в змозі адекватно оцінити свій стан. І це дуже небезпечно. Та дехто знаходить і розваги від такого льодовикового періоду. А ще в соцмережах поширюють ролики, хто як утеплюється та зігріває своїх плеканців. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Наступної неділі, 10 лютого, у лондонському Альберт-холі вручатимуть британський аналог Оскара – премію «Бафта». Трофей – це бронзова статуетка у вигляді маски. Як виготовляють призи і кому вони можуть дістатися цьогоріч? Дивімося далі. Це ливарний цех у містечку Вест-Дрейтон, неподалік Лондона. Тут з'являються на світ омріяні багатьма акторами та режисерами статуетки. Призи для найпрестижнішої кінонагороди Британії – «Бафта». Легендарні маски у Вест-Дрейтоні виготовляють вручну вже понад 40 років. До церемонії, яка відбудеться вже наступного тижня, починають готуватися заздалегідь. Як ви бачили, перший крок – виготовити ядро і стержень. Потім ми їх обробляємо вогнетривким покриттям, обдаємо вогнем. Деталі збираємо докупи, заливаємо у форму розплавлену бронзу. Чекаємо, доки метал охолоне і затвердіє. Виймаємо готовий виріб із форми, очищаємо від піску, прибираємо все зайве, шліфуємо і поліруємо. Кожен трофей – близько 3 кілограмів завважки і 30 сантиметрів заввишки. Статуетку «Бафта» зробили схожою на символ грецького театру – трагікомічну маску з одним заплющеним оком. На звороті – зображення атома та електронів навколо одного ока і телеекран навколо іншого. Це символізує поєднання драми і телебачення в одній нагороді. Першу таку маску в 76-му отримав Чарлі Чаплін. Тоді статуеток виготовляли небагато, а нині треба виплавити майже 300. Сьогодні їх вручають не лише за найкращі фільми та акторську гру, а й за комп'ютерні ігри. Для мене це чесна робота, тому що в процесі ти вже бачиш, який продукт отримаєш у підсумку. Оскари – це інша справа. Там відбувається лиття під тиском, використовується сплав металів, потім статуетки вкривають позолотою. Тож складно відстежити кожен етап роботи. Чимало лауреатів «Бафта» потім отримують і нагороди Американської кіноакадемії. Тому британську церемонію часто називають генеральною репетицією «Оскара». Я навіть гадки не маю, кого номінують. Не знаю, але переконаний, що статуетки дістануться тим, хто їх заслуговує. Цьогоріч фільм «Фаворитка» з Емою Стоун у головній ролі виправдовує свою назву. У стрічки найбільше номінацій на премію «Бафта» – 12. Інші лідери – «Богемна рапсодія», «Людина на місяці», «Рома» і «Зірка народилася». У цих фільмів по 7 номінацій. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Це всі новини у випуску. Більше свіжої інформації готуємо на 8. Дочекайтеся задоволенням.